Господи Ісусе Христе, Сине Божий, моліт ради, предчистей Твоей Матері і всіх святих, помилуй нас, амінь. Слава Тебе, Боже, на слава Тебе. Царю Небесний, Утешителю души истины, и живи, здесь, все и вся исполняй, сокровища благих и жизнеподателю. Приди, все в нас. Очисти нас Osaki скверний і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий, Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий, Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу, Исвяну, Святому Духу, нині приснув веки веков. Амінь. Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, чисти гріхи наші, владико, прести, беззаконня наші, святої і стилі немощі наші, імені Твоєго раді, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, слава Отцу і Сину, Святому Духу, нині Прісною, віки віков. Амінь.